Перш за все, я хотів би висловити співчуття. Це невимовне горе, трагедія. Не дай Бог нікому бути на місці родичів, рідні яких загинули. Це просто катастрофа. І отакі катастрофи у нас трапляються щодня. Лише в цьому році загинуло вже 2,5 тисячі людей на дорогах. Минулого року 3 тисячі, майже 300 українців загинули на дорогах. В 80% випадків причина загибелі – це п'яні водії, які або під наркотичним сп'янінням, або під алкогольним сп'янінням. Що робити? Треба драконівську встановлювати відповідальність за перебування за кермом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Я разом із своїм колегою Ігорем Мосійчуком ми зареєстрували тривалий час тому законопроект про те, щоб встановити цю відповідальність. Номер законопроекту 7064. На жаль, він досі не розглянутий, навіть ще в комітеті. Там щось драконівське в ньому? Так, там дуже драконівське. Якщо ловлять п'яну за кермом, на все життя позбавлення прав. Щоб оце і вбивця, а п'яний за кермом – це вбивця. І он вам приклад Харкова. Будь ласка, пане Олеже, а скажіть, будь ласка, а не можна, от, було ж намагання, от ми вже говорили з іншими народними депутатами, протягнути, провести, я не знаю, прийняти закон на кшталт того, що є у нас в Канаді, є в Ізраїлі, так? Де цілий комплекс системи покарань. От мені колись розказував Василь Попадюк, унікальний наш скрипаль, що було, коли спробували зробити демократичні правила на дорогах Канади. От Канада ніби цивілізована, нормальна країна. Каже, бились люди, гинули кожен день, це страшне. Ввели систему А – великий штраф за порушення, Б – нарахування штрафних балів, набираєш 15, на рік, на півтора позбавляють прав. І якщо найстрашніше для них, ти потрапляєш в зону ризику, процес сповіщається твоїй страховій компанії, і ти каску платиш там не 2200 в доларах, наприклад, так, а 7500, і це для сім'ї вже, для канадської, навіть досить серйозний удар по бюджету. Я це до чого? Ви ж бачили самі, що ця дівчинка мала не один штраф, і навіть не три, і не п'ять. Тобто, якби... Там щось було з протоколів, так? Так, якби, зупиняючи її, була загальна система, знаття того, хто скільки разів порушував, її зупинили і сказали, так, дитино, це твоє шосте порушення, на цьому ти здала права і даш заново вчитися. Можливо, ми би не мали цієї трагедії, так? Зупиняти треба не на шостому порушенні забирати права, а як мінімум на другому чи на третьому. Бо якщо по 6 разів порушувати, так вона перед цим 5 разів може вже в когось убити. Ви дуже вчасно включилися в ефір, я радий вас бачити, але я хотів би закінчити свою думку. Що ми пропонуємо? Тому що коли водій порушує правила, це одне. Це до вашого 7064. Коли п'яний, це зовсім інше. Тобто, коли він п'яний сідає за кермо, він свідомо вчиняє вже злочин. Він розуміє, що він становить абсолютно величезну небезпеку і для себе, і для оточуючих. І тому, коли він тверезий порушує, там можуть бути бали, позбавлення прав і так далі. А коли йдеться про п'яно, це свідомий злочин. Ми пропонуємо, якщо п'яно зловили за кермом, на все життя позбавляти прав. Не бали, не переатестація, не здача на нові права. Позбавляти прав. Якщо п'яний за кермом чинив ДТП, в результаті якого є жертви, 10 років тюрми і позбавлення на все життя прав. Часто буває таке, позбавляють людину прав, потім вона без прав сідає за руль і знову катається. Буває таке, так. Так от, якщо її ловлять після позбавлення прав, що він знову сів за кермо без водійського посвідчення, 5 років тюрми. Тобто п'яний, коли сідає за кермо, він повинен розуміти, що це його дорога в тюрму на 10 років. І я абсолютно переконаний, що це можливість знизити оцей катастрофічний рівень смертності на українських дорогах. Я не кажу про всі інші обставини. Неякісні дороги, неякісне освітлення, неякісна розмітка. Це все надзвичайно важливі обмеження швидкості і так далі. Це все надзвичайно важливі складові. Я зараз говорю про одну причину. 80% ДТП, результатом яких була смертність на дорогах, це п'яні за кермом. Не розмітка, не освітлення, не ями на дорогах, а п'янство. І тому, якщо він сідає за кермо, будучи п'яним, він повинен доїхати до одного місця призначення, в тюрму, на 10 років. А інакше
лише 5 убитих, як у Харкові, чи щодня гинуть люди. Я ще в минулому скликанні намагався провести цей закон, на жаль, парламент не прийняв його. І кожен день, поки вони не приймають, і от ми вчора наші фракції вийшли на парламентську трибуну, звернулись до голови парламенту невідкладно поставити. Ніхто навіть не відреагував, навіть доручення ніякого не дали. А чому так? Ну, розумієте, розказують про реформи, про то-то, про сьо. Людині, яка загинула, яка лежить на кладбищі, як зайцю стоп-сигнал ті реформи. Реформи треба для живих людей. І життя, і здоров'я людини – це найвища цінність. Правда. І тому спочатку треба зберегти життя, захистити людину від п'яних, від оцих убивць, а потім проводити для живих людей реформи, а не для мертвих. Ми сьогодні, коли з іншими гостями обговорювали також і трансляцію з зали суду, коли обирали запобіжний захід, мова йшла і про те, що можновладці, міністри, депутати повинні, ну і там мери міст повинні власним прикладом показувати, не через подвійну осю там розвертатися, як це журналісти фіксують. Так, не перевищувати швидкість, так не підрізати, не створювати аварійних ситуацій. Так, правильно, абсолютно правильно. Десь на відео показали, що моя машина порушувала правила. Да? Я подивився, мене тоді не було в машині. Я позвав свого водія і сказав: так, послухай, якщо я ще раз де-небудь побачу, що ти порушиш правила, це буде твій останній день, коли ти зі мною працюєш. Отак треба. Поділо. Сподіваюся. От думка громадськості впливає на рішення суду у справі резонансної аварії в Харкові. Так вважає громадський діяч Олег Рибачук. Його послухаємо. Звичайно, суддя цей тиск відчуває. Мало того, вже була інформація якихось там громадських організацій про те, що суддя там живе, ну м'яко кажучи, не на одну зарплату, має дорогі автівки, ще щось. Я з зятем, він їде по машині, по місту, я дивлюся, швидкість там кілометрів 30. Потім вони трошки прискорюються і знову 30. Мені зять пояснив, що вся Астана там тисячі камер. Казахи – це гарячі джигіти. До того, як вони взялися за тему безпеки, це було щось страшне. А то просто стоять камери, штрафи дуже високі. І не тільки, до речі, в Астані. Я недавно був в Європі, їду на машині за кермом водії, він весь час притормажує. А я зрозумів, чому там стоять ці камери, і причому стоять так, що їх не видно. Ну, він знає, що вони там є. А там на цих, коли показує дорогу, вже є такі пристрої. В навігаторі сигнали подають, коли стоять камери. Так от найцікавіше. Кажуть, лякають українців листами щастя, в Європі порушники правил дорожнього руху отримують через 2 дні лист щастя, євро на 300 за одне порушення. І бояться як вогню. От я вважаю, в тому числі, і треба вживати оцих всіх технічних заходів. Колись В'ячеслав Аброскін, коли був начальником поліції Донецької області, в Маріуполі, вони відкрили центр, де майже там дуже багато камер, стеження за автомобілями, за порушниками, пошук злочинців і так далі, і так далі. Це треба робити, і весь цей комплекс заходів повинен переслідувати одну мету – зберегти життя і здоров'я людей. Бо коли люди в Харкові стоять на проїжджій частині в центрі Києва, і у них влітає машина з 20-літньою наркоманкою, яка під шофе, да, і вона вбиває 5 людей, ну це просто неприпустимо. Просто, я не знаю, що з цього приводу можна говорити. Наша фракція наполягатиме на тому, щоб наступного пленарного тижня, який почнеться 7 листопада, в першочерговому порядку розглянути законопроект і встановити драконівську відповідальність для п'яних за кермом. Я ще раз повторюю, за статистикою 80% дорожньо-транспортних пригод, в яких загинули люди, трапилися з вини п'яних водіїв. Не через якість дорожнього покриття, відсутність розмітки чи освітлення в нічний час, а саме через п'янство. Тобто менше пити п'яний за кермом, буде менше аварій. Але безумовно, абсолютно правильно, і це те, чого не робилося десятки років за незалежності України. Подивіться бюджети на ремонт доріг. Наприклад, минулого року у «Укравтодору» 14 мільярдів бюджет, із них 12 треба було повернути попередньо взяті кредити. На наступний рік в бюджеті передбачено 45. І що ж там залишається? Нічого. Тому і не робилися дороги.
дороги не ремонтувалися, в Україні немає доріг. На наступний рік 45 мільярдів. Це нормальна цифра, більш-менш, але абсолютно теж недостатня для того, щоб зробити дороги, як в Німеччині. Ще при Гітлеру зробили, вони досі стоять. Тобто треба вкладати величезні кошти в дорожнє покриття, у ремонт доріг, у освітлення, в інфраструктуру дорожню, тощо. Ви задали про Київ, я з цього приводу хотів би, в мене до Кличка є багато претензій, і я сподіваюся, далі я про це скажу. Але за що я хотів би звернути увагу, у Києві насправді сьогодні багато доріг ремонтується. Я останній час такі ремонти бачив багато років тому. І це не тільки в Києві, а й в багатьох містах. І це супер. Треба ремонтувати дороги, підтримати кошти місцевого бюджету. В Києві 10 мільярдів гривень залишків на рахунку. І вони їх тримають на під депозити. Надо не в депозитах тримати, а ремонтувати дороги. Дороги, десятки, під'їзди і так далі, і так далі. Тому в цьому плані, звісно, Кличко молодець, що вони вкладають у ремонт доріг і роблять більш-менш прийнятні дороги.